Прогноз погоди на четвер, 23 лютого. Схід сонця – 6 година 40 хвилин. Захід – 17 година 30 хвилин. Місяць у Водолії – 27 місячна доба. За народним календарем 23 лютого вшановується пам'ять преподобного Прохора Печерського. У народі святого називали Прохір Зимок і казали «До Прохора стара охала». «Ой, студенно! Прийшов Прохір та влас, невже скоро весна в нас?» Прохір на тепло повернув. У народі підмітили, якщо 23, 24, 25 лютого іні на деревах, то слід чекати дощ на мокія мокрого, а це означає, що все літо буде мокре. 23 лютого 2007 року спостерігався дуже сильний сніг. Найнижчий показник температури – мінус 19,3 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 13,4 у 1990 році. А ось якою буде погода 23 лютого – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 23 лютого 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Велика ймовірність опадів у вигляді дрібного дощу. Вітер північно-західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 752 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря знизиться – 68%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуси, а в день – плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 4 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 13 градусів. Це був прогноз погоди.